У Запоріжжі до кінця доби та до 6 ранку 3 січня не вимикатимуть електроенергію. Про це Суспільному повідомила речниця «Запоріжжяобленерго» Зорислава Цупренко. За її словами, погодинні планові відключення не заплановані, адже енергоспоживання в області станом на 18 годину не перевищило лімітів, доведених «Укренерго». До кінця доби стабілізаційних погодинних відключень не буде. Вони відновляться із 6 ранку 3 січня. Втім, просимо пам'ятати, що рішення про впровадження графіків залежить виключно від стану єдиної енергосистеми. Якщо ситуація зміниться та вимагатиме повернення до графіків, про це буде повідомлено додатково на наших інформаційних ресурсах.